партнер тернопільської погоди – мережа офтальмологічних клінік АС. Нам важливо, як ви бачите навколишній світ. Вітаю вас! В ефірі «Тернопільська погода», я її ведуча Мар'яна Судова. 20 травня 1799 року народився французький письменник Оноре де Бальзак. В один із періодів свого життя він був закоханий у багату польську поміщицю Евеліну Ганську, яка мала маєтки поблизу Бердичева. Аби бачитись із коханою, Оноре де Бальзак кілька разів приїжджав в Україну, а одного разу навіть зупинявся у Вишнівецькому замку на Тернопільщині. Вражений красою палацу, письменник назвав його польським Версалем. Якою ж буде погода 20 травня у Тернополі та на Тернопільщині? Слухаємо тернополян. Прогноз погоди на 20 травня. В області варто очікувати мінливу хмарність. Вночі в опаді не буде, а от у другій половині дня пройдуть короткочасні дощі, грози, подекуди град. Вітер південний 9-14 метрів за секунду, поривчастий. Температура повітря вночі 10-15 градусів тепла, вдень 24-29 градусів тепла. Місяць 20 травня синоптики прогнозують мінливу хмарність. Ночі опадів не буде, а у другій половині дня пройдуть короткочасні дощі, грози, подекуди слабкий град. Вітер південний, поривчастий. Температура повітря вночі 12-14 градусів тепла, день 26-28 градусів тепла. Передаю привіт своїм рідним і друзям. А від 20 травня до літа рукою подати. Отож чекаємо літа разом із ТВ4. Гарного настрою, до зустрічі! Клініка АС – це міжнародний сертифікат якості ISO 9001. Нові стандарти діагностики та лікування. Передові лазерні технології. Тернопіль. Телефон 55 00 25. Клініка АС – перша серед кращих.